у нас з'являються реакції із західних країн, і стосовно якраз, власне кажучи, офіційної позиції Білого дому висловився Джон Кірбі вчора під час брифінгу безпосередньо у Вашингтоні. Власне, позиція адміністрації Джозефа Байдена якраз у стосунку до катастрофи Іл-76 біля Білгорода полягає в тому, що насправді Сполучені Штати наразі от станом на цю ніч ще збирали інформацію про те, що відбулося, аби вийти із остаточною позицією своєю. Ну і наразі можемо заслухати от фрагмент відповіді на питання про падіння Іл-76 з боку Джона Кірбі у Білому домі. Ми бачили повідомлення про падіння транспортного літака, але не можемо підтвердити їх. Працюємо над тим, щоб отримати більше даних. У нас недостатньо інформації, щоб коментувати цю авіакатастрофу. Українці стверджують одне, росіяни інше. Ми поки не маємо достатньо фактів, щоб коментувати це. Ну, ось так. Бачимо, що загалом і американська преса вийшла із заголовками про те, що таємниче падіння біля Білгорода літака ставить більше питань, ніж відповідей, ще достеменно ніхто не знає, як реагувати, але, звичайно, що до російських заяв, до російських вкидів і брехні у нормальному світі, в західному світі, в західних країнах, чи то Європи, чи то в Сполучених Штатах ставляться з величезним скепсисом і зараз усе перевіряють, кожен факт перевіряють. Франція тим часом, що називається, не погодилася на навіть вимогу Росії зібрати термінове засідання Радбезу ООН. З цією пропозицією чи вимогою виступав і Лавров учора, і перший заступник посла РФ в ООН Полянський, Нібенза. Всі вони атакували ООН якраз із вимогою зібрати Радбез ООН буквально сьогодні, якнайшвидше. І, відповідно, навіть вчора вони хотіли збиратися терміново, однак Франція, власне кажучи, перенесла на невизначений час цю подію. Можливо, зберуться сьогодні о 17-й годині в Нью-Йорку. І, власне кажучи, Росія була дуже розчарована цим рішенням Франції, яка головує, Франція зараз головує у Радбезі ООН, не проводити якнайшвидше це засідання. Заявляють росіяни, що Франція в такий спосіб затягує час і дає можливість українцям вигадати якусь свою версію про те, що сталося біля Білгорода. Отож, тим часом бачимо, що іскрить на дипломатичному фронті, якщо його можна так назвати. Росіяни, зрештою, дійсно інформаційну кампанію дуже агресивно вчора розгорнули із того приводу, що, власне, сталося біля Білгорода. А журналісти-розслідувачі тим часом встановили особи членів екіпажу збитого чи просто розбитого Іл-76 біля Білгорода. Чи його справді збили, ми зараз із гостем нашого ефіру поспілкуємося детально. Але вже відомо, що серед членів екіпажу Іл-76, який упав біля Білгорода, був 36-річний командир літака Станіслав Беззубкін, штурман Олексій Високін і 38-річний бортінженер Андрій Пілуєв. Тобто про 3 осіб йдеться. Ну і крім того, ще у мережі гуляють нібито підтвердження загибелі ще одного члена екіпажу, бортового радиста Ігора Саблінського. От зараз ми бачимо 3 членів екіпажу, їхні фото на екрані з їхніми родичами, ну принаймні до командира екіпажу родичів зателефонували журналісти. Там, власне, підтвердила дружина, що справді Станіслав Беззубкін нібито загинув, але сказали, що це не офіційна інформація, що це лише їй десь там підтвердили у командуванні. А офіційно російська сторона ще не публікувала імена членів екіпажу. Як ми знаємо, власне кажучи, Росія заявляє, що членів екіпажу було 6, 3 конвоїрів, які супроводжували українських військовополонених, і 65 військовополонених. Але на місці падіння також, як ми вже бачили, не знайдено такої кількості тіл, лише там 2 тіла заблюрених на тих кадрах, які вдалося роздобути, які просочилися на широкий загал із місця падіння літака. Помітно лише 2 тіла, а от, власне кажучи, про те, що там могло бути більше людей, тим паче понад 70, як Росія стверджує, жодних доказів і підтверджень немає. Отож, про те, чи справді був збитий Іл-76, що це був за літак, чи справді цей літак був модернізований, причому єдиний модернізований із, власне, лінійки цих військово-транспортних літаків на Росії.